затоплені будинки та пошкоджені дороги. Прикарпаття переживає чергове випробування. Друга хвиля дощів завдала чимало збитків на Верховинщині та Косівщині. Ганна Шпендюк із Ростоків – одна із сотні людей, чий дім затопило в першій половині червня. Річка Черемош наробила шкоди. Біля хати одні калюжі, у сусідів озеро. Дорогу розмивають потоки води. До будинку жінки нанесло чимало гілля, а ще бруду. Колись охайне подвір'я перетворилося на звалище. Та це не єдина проблема. Доїзд до гірського села Ростоки проблематичний. Мешканка Косівщини нарікає, не може спокійно заснути. Боїться нових підтоплень. Вночі дощ, вже на дорозі. Цілу ніч коня нема, дощ лиє. Не за майно, а за життя своє та рідних переживає Микола Влашинець. Мешканець Ростоків в розпачі. Рідне село не впізнати, довкола суцільна руїна. Вийшли потічки з берегів і затопило будинки, біля 30 будинків, школу, садок. Дитячий майданчик. Асфальт та клумби навколо Ростоківського ліцею зруйновані негодою. Калинич Галина розповідає, біда згуртувала односельчан. Люди порозчищали обійстя та викопали рівчаки. Мешканці Косівщини сподіваються, їхні зусилля не будуть марними. Але надію пригнічують дощі. Шифер нас зняло з гаражів, з туалетів, з школи. Ми своїми силами, бо то дощ ішов, ми ремонтували. Котельню повністю замолило, гаражі, туалети, площадку. Фінансова допомога постраждалим від негоди прикарпатцям буде, каже голова Івано-Франківської ОДА Віталій Федорів. Із резервного фонду області вже виділили 1 мільйон гривень. Проте голова Івано-Франківської ОДА наголошує на тому, що грошова компенсація стосується лише певної категорії людей. Ця допомога може бути тільки у вигляді соціальної допомоги, матеріальної, одноразової, але розмір її невеликий, оскільки таких ресурсів в обласному бюджеті немає. Але ми розглянемо такі випадки, коли мова йде про малозабезпечені сім'ї, про багатодітні сім'ї, тобто ті сім'ї, які мають пільги. То ми зробимо все для того, постараємося, щоб від 3 до 5 тисяч гривень така матеріальна допомога по зоренню соціального захисту надійшла людям. Місцеве самоврядування на Косівщині підраховує збитки. У Косівському резервному фонді з початку року було приблизно 200 тисяч гривень. Проте майже половину спрямували на боротьбу із коронавірусною інфекцією. Також частково відшкодували збитки, завдані пожежами. У четвер бюджетна комісія вирішуватиме, скільки залишку використати для боротьби із наслідками негоди, каже голова Косівської районної ради Павло Ванчурак. Станом на даний час залишок коштів резервного фонду 112 тисяч. Можливо, будуть переглянуті деякі статті видатків районного бюджету. Крім Ростоків, від злив постраждав Шепіт та Шешури. Там вода забрала два мости. Також через негоду підмиті мости в Пістані, Космачі, Прокураві та Делятині. У Соколівці та річці є значний сув берега. Загалом у Косівському районі пошкоджено 19 кілометрів доріг, каже голова РДА Петро Іванишин. Першочергово відновлюватимуть дамби, береги, мости та укріплюючі стінки. 58 підтоплених домогосподарств, також 6 дамб. І багато на сьогоднішній день маємо таку інформацію про 6 сувів на дороги місцевого значення, які перешкоджають проїзду. Більшість техніки із Косівського району відправили у сусідній Верховинський. З початку тижня друга хвиля дощів відрізала від світу 19 населених пунктів. Поки не було сполучення, харчі горянам доставляли гелікоптером. Силами ДСНС спільно із обласною службою автомобільних доріг ввечері 22 червня суви ліквідовано, а транспортне сполучення відновлено. На Верховинщині не обійшлося і без жертв. Одна жінка втонула в потічку, доля ще двох невідома. Повністю перекритою залишається дорога державного значення Криворівня-Чернівці. Складна ситуація у присілках. Зруйновано підвісні кладки, мости та береги. У більшості людей немає мобільного зв'язку. Поки дощі майже не зупиняються, а прогноз погоди невтішний.